На Закарпатті відновлюють дорогу, що є частиною малого карпатського кола. На автошляху загального користування місцевого значення – це 07-06-03 Сеневир-Колучава-Буштино – продовжується капітальний ремонт, повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. За його словами, після завершення будівельних робіт на всьому відремонтованому відрізку автошляху нанесуть дорожню розмітку та встановлять дорожні знаки. Потім підрядник розпочне ремонт дороги в селі Мерешор. Автошлях Т-07-12 Перечин-Свилява у селі Плоске не ремонтували вже багато років. Про це інформує голова облдержадміністрації Анатолій Полосков. Як наголошують у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, зараз тут активно тривають роботи з влаштування фінішного верхнього шару покриття з дрібнозернистого асфальтобетону. За словами очільника краю, ремонт у Плоскому, що на Свалявщині, стартував ще 3 місяці тому і вже на завершальному етапі.